На сьогоднішній день ми президентська команда. Управління країною – це, по суті, командна гра. І на сьогоднішній день ви знаєте, що все, що поки нема наказу з підписом президента, все інше – це плітки і чутки. На сьогоднішній день це все плітки і чутки. Так, ну, звісно, мабуть, не буває там диму без вогню. Але при цьому, поки нема наказу президента, це все плітки і чутки. Повторюсь, то так чи ні? Так чи ні, що? Чи надходила пропозиція? Пропозиція, знову ж таки, пропозиція в завершеному форматі, це вже наказ президента про призначення. Все-таки директор забрав, так чи ні? Ну, поки що ні. Поки що ні. Ми поки що в команді президента виконуємо ті задачі, які перед нами ставляться. До призначення на голову ОДА ще не дійшло. Причому в жодній області.